Вітаю вас. Я Олександр Забудович, заступник директора парку Знесіння з освітньої роботи. Хочемо запросити вас на освітню мандрівку до парку. Мабуть, так питання ставиться не часто, а можливості дуже великі. Хочемо вам їх розкрити. Сповідаючи про таку цікаву частинку Львова, як парк Знесіння, ми завжди стараємося підкреслити не тільки його роль для міста в цілому, не тільки його, скажімо, багатозелена територія, яка дає і свіже повітря, яка регулює клімат у Львові. А стараємося ще показати і його внутрішню начинку, тобто з чого він складається. І пам'ятки архітектури є одною з сильних сторін. Здавалось би, це природа, зелена зона, але вона контактує з містом. І є таке взаємне проникнення. Парк контактує з містом, місто з парком. Пустелевий цеха, який можна побачити з половини вершини середньої тераси Горелева, він датується останні його перебудови приблизно 17 століттям. Але цікаво він тим, що він називався костелом Святого Войцеха. І це в честь Войцеха Адальберта, єпископа, який жив в Чехії, але мав доручене опікування над галицькими землями, Римо-католицькою громадою галицьких земель. І, власне, що цікаво, що, здавалось би, завжди були монастирі і осередками знань, освіти, ремесел, науки, так вже складалося якось історично. І цікаво, що не обминула така сама доля і цього, цей об'єкт, цей костел Войцеха Адальберта, бо тут монахи прибували приблизно на місячний термін, монахи римо-католики. Тут ознайомлювалися з звичаями галичан, з їхньою історією, з мовою, зрештою. І потім вони поширювали римо-католицьку віру, це була їхня місія. Тому костел називався «Костел місіонарів». До речі, на сьогодні він знову після довгих мітарств воєнних і інших років він повернувся до своєї первісної функції. І ним опікується така організація релігійна, як «Воїни серця Ісусового». Вони теж продовжують традиції навчальні, тобто вони дають змогу батькам організувати дозвілля своїх дітей і в цілому радять, як робити, як виховувати покоління не без елементів духовності. Ми на вершині гори Лева, одна із найвищих вершин нашого парку, яка поступається перед високим замком буквально на декілька десятків метрів і є такою значною пам'яткою в масштабі цілої нашої держави, геологічною пам'яткою природи. Через що вона дістала такий статус, такий титул? Через те, що тут орієнтовно, за оцінкою геологів, 15-20 мільйонів років тому було дно теплого моря. І воно залишило свої сліди у вигляді закам'янілих черепашок, молюсків і частинок водорослів. Тепер це дуже вдячний матеріал для вивчення шкільних і університетських курсах, тому завжди ми цей об'єкт стараємося показати на початку екскурсії, стараємося, щоб люди більше про нього знали і могли до нього прийти і самі вивчати цей матеріал, який тут є, буду дуже вдячний. В кожному камінці під ногами пісковик, вапняк, а в ньому є або слимачок кругленький, або плоскі мідії, і вони нічим не відрізняються від сьогоднішніх. Знесіння є однією з численних відрог головного європейського вододіву. А європейський вододів з території Польщі по хребті Росточа переходить на Україну, також на одноіменний масив Росточа. І що цікаво, що цей вододів йде через наше місто Львів. Правда, він йде трошки більш на південний схід, але тим не менше Львів може гордитися тим, що він є на головному європейському вододіві, звідки Росточа назва. Діки розтікаються одні в сторону Балтійського моря, інші в сторону Чорного моря. Це такий потужний зелений масив у Львові, і його цінність, особливо при сьогоднішніх тенденціях до зміни клімату, вона є дуже значною. Тому що він регулює температуру повітря, з очищенням повітря це само собою. Але він ще дає можливість тепловий режим, що дуже буде для міста зараз доречно. Лісова частина території села Знесіння мала ще свою назву, дуже популярну серед львів'ян, яка збереглася частково до сьогодні. Ця назва звучить Кайзервальд, цісарський ліс. Це була назва така надана цій території на честь візиту до Львова. Цей так званий підміський ліс
це категорія, яка дуже популярна є в цілому світі і в сьогоднішньому дні. Ну і тим більше в тих ранішніх роках, тих давніших часах, коли тут була Австрія. На сьогодні ми дали назву цілому парку Вознесіння, бо воно є історичною назвою, воно є правильною назвою, а розрухових імен дуже багато. Горолева, вона говорить, що лиса, говорить, що вона є піщаною горою. На гору Степана кажуть, що це Вовча гора. Тобто ця плотанина з топонімами може свідчити про те, що люди все-таки, якби не були вони праві чи не праві, а цікавилися їх. Якась гнала вперед бажання досліджувати. Що стосується матеріального свідчення часів австрійських у Львові, то тут на цьому на території є частинки мощених доріжок, які використовувався місцевий камінь. Тут є на території підпірні стінки, оскільки піщані ґрунти дуже нестійкі, і щоб їх зміцнювати, використовували дерен, камінь, дерево, плетені невеличкі загорожі, так звані фашини. І це можна побачити як зразки того, що колись було на цій території. До речі, Знесіння славилося ще й тим, що тут каменоломні були, і вони віддавали для міста, для будови кам'яниць, церков, дуже багато каменю, а сама територія через це збіднювалася. Ну, зокрема, в післявоєнні роки ця традиція продовжилася, видобування будівельного матеріалу на Знесінні для потреби Львова. І ми маємо в результаті два величезні кар'єри, які на сьогодні вже трошки самовідновлюються. А в одному з них навіть виступило невеличке озерце з-під ґрунтових вод. І для Львова це надзвичайно цінна річ – бути десь біля води. Ми, як говорили, що ми на вододілі, але води не маємо разом з тим. Згадуючи про австрійський період, варто також зазначити, що ця територія була під дуже уважним і акуратним доглядом. На ній були мощені каменем стежки, були укріплені схили з каменю, з дерну, з дерев'яних машин. Були лодки, які йшли ярами, так, щоб вода не розмивала ярів на велику глибину, а поверх тих маленьких лодків йшли дуги дамби або дуги мостиків, по яких можна було перейти з одного боку яру на наступний, на другий. Тут ми бачимо лише залишки таких конструкцій, кладка кам'яна і, скажімо, лоток з дамбою. В ярах збереглися ще масивніші конструкції, але все ще попереду, їх треба ще досліджувати. Створення парку допомогло зберегти цільні, унікальні тут види рослин. Допомогло також зайнятися опікою над історичними пам'ятками, такими, зокрема, як цвинтар. Ну і відкрило перспективу організованого відпочинку, але усвідомленого відпочинку. Не просто, щоб прийти, поопалюватися і перекусити, а відпочинку, в якому можна довідатися, що тут було 15 мільйонів років тому, що було в середньовіччя, як виникло саме село і чим воно відоме було в свій час. І, як вже згадували, постачало камінь для цілого міста, так само, як і ця могилка. Вона зроблена з місцевого каменю на честь січових стрільців, котрі полягли в 1918 році, в грудні місяці, на підходах до Львова, власне, зі сторони Знесіння. Відбулося короткий бій, поєдинок між польськими загонами, які були краще влаштовані на території, і стрільцями, які йшли по болотистих рівнинах зі сходу на підступи до Львова. Стрільці поховані в колективній братській могилі. Вона на сьогодні вже є легалізована офіційно, бо раніше ми просто мешканці, криючись, приносили вінок на 1 листопада, і ніхто нікому не розповідав чужому, що тут таке є в цьому об'єкті, як ми тепер його називаємо. Ми щойно згадували про стрілецьке поховання, про роки Першої світової війни. В цей час, крім національно свідомих українців, які боролися за національну ідею, за свою державу, діяли різні угрупування, і серед них було товариство Качковського. Ну, їх ще називали москвофілами. Це можна сказати, якщо стрільці підтримували національну ідею, то москвофіли умовно підтримували інтернаціональну ідею, бо вони вбачали вихід для України в об'єднанні з Росією і в злеті двох держав, чи в їх такому тісному співіснуванні, яке для України могло повернутися бідою. Ті представники москвофілів, котрі були політичними опонентами тодішнього австрійського уряду,
Їх часто вивозили на територію Австрії до концентраційних таборів. Місцевості, де були табори, називалися Терезин і Талергов. Тому зараз на фактично є свідченням цього часу, цієї епохи існування такого напрямку, як москофільство. Є поховання і на Янівському, і на Личаківському цвинтарі, і в тому числі тут на Знесінні. Тобто люди, які повернулися після засвоєння, після закінчення війни Першої світової, вони як політичні однодумці поховані тут разом. Це цікавий такий момент, бо це не є військове поховання, де прийнято ховати в братській могилі більше людей. Це є просто люди, які при житті трималися разом на певній ідеї. Ми зараз є на горі Баба, яка є одночасно і пам'яткою природи геоморфологічною, так званий Останцевий Баб. Коли формувався рельєф нашого краю, коли підіймалися одні території, опускалися інші, тут залишилися певні такі більш стійкі утворення. І оцей Останцевий пагорб, він, власне, вижив у своїй оригінальній формі, а рельєф навколо змінився. Ну і так вже склалося історично, що подібні місця, які були підвищеними, які мали добру оглядовість, до яких була близько вода, вони завжди вибиралися людиною для поселення. Поселення, з якого можна було одночасно вести і оборону, і робити духовні практики. Тому археологи тут говорять про такі культурні шари 9-10 століття, це ще до приходу християнства. І, власне, ті кам'яні ідоли, які тут стояли, вони були предметом поклоніння і боги, якими поклонялися наші предки. Гора має кілька назв, як і багато всього на Знесінню, і багато всього у Львові. Фактично, гора називається на сьогодні археологами гора Баба. Називається деким гора Бачевського, а ще є люди, які називають її Ротгора або Ротгора. Ну, якщо так швиденько пройтися по тих всіх топонімах, то вони означають такі речі. Рот – це прізвище єврейської сім'ї, яка жила тут, були споруди житлові на вершині гори. Це також більше є в сторону наукового тлумачення, тому що це був родоначальник богів. І фактично також усі дохристиянські вірування включали його як одну з найважливіших персон. Гора Бачевського. Ну, навіть зараз є в центрі Львова, з'явився ресторан Бачевського. І Бачевський – це був чоловік, який мав тут дуже багато власних земель на Знесінні. І не тільки на Знесінні, а займався він виробом лікерів, вина і горілок. На той час це було одне з найвідоміших підприємств в Європі того часу, бо вони робили дійсно якісну продукцію. Тому скорочено називали, що куди йдеш на Бачелеса, тобто на гору Бачевського. Чомусь таке закінчення цікаве. Ну а гора, назва ще одна археологічна, яку вони все-таки вже прописують в звітах, не просто усно розмовляємо про це. То ця гора має таку назву, тому що тут стояв величезний кам'яний стовп в вигляді жіночої фігури. А поруч є гора, на якій тепер маємо церкву Вознесіння Господнього, то на цій горі, за свідченнями знову ж таки археологів, стояла фігура чоловіча. І називали ту гору з тої причини дід. Тобто був дід фігура, баба фігура. І дістали назву вершини, ті пагорбів, на яких вони стояли відповідно свої назви. І є така напівархеологічна, напівісторична, напівзамріяна легенда, що коли дід з бабою сварилися, тут на Знесінні починало гриміти, а коли дід доводив лайкою бабу до сліз, то на Знесінні падав дощ. Що зрештою географічно досить правдоподібно, бо на цьому невеличкому, але все ж пагорбі на його хребтах Знесінської височини часто клімат є цілком не такий, як у Львові. Тут може падати, може бути мряка. В той час, як Львів, ще цього не відчував. Це одна цікавинка парку Знесіння. Вже другий рік на його території функціонує домівка тварин, які шукають прихистку і не можуть самі собі дати ради в природі. Всім привіт! Мене звати Настя, я працюю в Львівському притулку домівка врятованих тварин. І сам наш заклад спеціалізується на тому, що ми допомагаємо тваринам, які потрапляють в екстремальні ситуації. Когось ми викупляємо з бійні, хтось потрапляє до нас пораненим, люди знаходять нам по-різному. В кожної тваринки якась своя окрема історія. Часто ми проводимо екскурсії нашим притулком для того, щоб донести до людей саме цю проблему, яка існує з тваринами.
про догляд, про відповідальність особисто, коли ви берете тварину і мусите розуміти, що ви відповідальні за її життя. І найлегше навчити людей з маленького віку, тобто дітей, тому що вони більше все сприймають і до того ставляться якось відповідальніше, ніж дорослі люди з формованим світоглядом. І тому ми практикуємо такі екскурсії, коли приходять діти зі шкіл, з різних садочків, з ліцеїв, і ми їм тут пояснюємо, розказуємо. Звичайно, ми можемо ще також проводити різні там тренінги по тому, як доглядати за тваринами, чим годувати і тому плані. Але насамперед це має бути бажання дітей, тому що коли дитину будуть заставляти це робити, то з цього нічого не буде, це я вам зразу скажу. А якщо дитина виявляє якийсь інтерес, бажання, то це без проблем. До нас приходить багато діток, які самі бігають за нашими працівниками і просять: дайте нам віник, дайте нам лопату, ми будемо прибирати, ми будемо допомагати. Тобто ми завжди раді такому, тому що ми робимо свою роботу і паралельно вчимо дітей, привчаємо до тварин і взагалі до того, що треба любити і охороняти природу. До багатьох. З весіння вже трохи знайоме, як чудове місце для прогулянок і оглядання панорам міста Львова і внутрішніх пейзажів парку, то ще далеко не кожен здогадується і не кожен знає, що на території парку функціонують цікаві об'єкти, один яких – культурно-просвітницького напряму, бібліотека колишня колебання. Я Галина Скірська, бібліотекар бібліотеки філії номер 16, яка знаходиться на території Знесіння. Бібліотека обслуговує 1600 людей Личаківського району. І якщо говорити про те, що тут відбувається цікаве, це насамперед творчі зустрічі. Зустрічі з письменниками, презентації книг. У бібліотеці знаходиться кімната-музей. Музей, який має назву «Львів з насіння горішні». Коли, власне, готувалася ця експозиція, вона була присвячена до 150-річчя від дня народження митрополита Андрея Шептицького. Власне, місцеві краяни надали нам дві унікальні фотографії, які пов'язані з перебуванням Шептицького Вознесіння у храмі Вознесіння Господнього під час служби. Музей нараховує 8 стендів. Це фотографії 30-х, 40-х і 50-х років, які засвідчують, що на Знесінні у цей період був тісно пов'язаний з релігійно-культурною діяльністю. І, власне, фотографії засвідчують про те, що тут діяла просвіта, діяв театр. І, власне, також можна відзначити про те, що священники, які в певний період правили у церкві Вознесіння Господнього, вони мали пряме відношення, прямий стосунок до того, аби залучити людей до просвітницької діяльності.